Вітаю вас в ефірі «Правова допомога» – платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги надаємо вам роз'яснення і консультації щодо різних юридичних питань. Зокрема, сьогодні будемо говорити про те, що робити, якщо ви знайшли знахідку. З цього приводу маємо запитання. Давайте послухаємо. Ми з чоловіком ввечері гуляли біля річки і знайшли золоту сережку. Повернувшись додому, ми її сфотографували і виклали інформацію на сторінці однієї з популярних міських груп – мережі Facebook. Але так ніхто і не відгукнувся. Скажіть, як правильно діяти і чи можу я залишити цю знахідку собі? Ольга, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Наталія Сварковська. Я вас вітаю, пані Наталю. Послухали ми запитання. От порадьте, що робити правильно в такій ситуації відповідно до закону. Знахідка – майно, втрачене власником поза його волею і знайдене іншою особою. Але це дуже добре, що повідомили в системі Facebook стосовно загубленої речі наші громадяни, але все ж таки це не є причиною в подальшому для того, щоб цю знахідку собі присвоїти. Правильний порядок у нас закріплений в Цивільному кодексі України. Особа, яка знайшла знахідку, зобов'язана негайно повідомити особу, яка її загубила, або власника даного майна. Якщо ж знахідка знайдена в приміщенні або в транспортному засобі, особа, яка її знайшла, зобов'язана передати дану знахідку особі-представнику власника даного приміщення або даного транспортного засобу. Якщо ж особа власник даного майна або ж місце її перебування невідомі, тоді ж потрібно повідомити про дану знахідку органи Національної поліції або органи місцевого самоврядування. Також повинна повідомити про те, що особа, яка знайшла знахідку, відповідає лише у разі її знищення, пошкодження чи втрати, коли в неї був умисел або ж груба необережність. А в якому випадку можна точно забрати собі цю річ знайдену? Право власності на дану річ виникає у особи, яка її знайшла, або у територіальної громади. У особи, яка знайшла дану річ, право власності виникає після спливу 6 місяців з моменту повідомлення органам Національної поліції або органам місцевого самоврядування, але за певної умови. Ці умови є такими. Особа, яка має право повернення даного майна, або ж особа-власник не з'явилася. Або ж особа, яка має право повернення даного майна, або ж той самий власник, не звернулися до особи, яка це майно знайшла, до органів Національної поліції або органів місцевого самоврядування. Стосовно територіальної громади. До них право власності на дану річ переходить лише в тому випадку, якщо особа, яка дану річ знайшла, відмовилася від даної власності письмово, подавши заяву до органів місцевого самоврядування. А якщо все ж власник загубленої речі знаходиться, то чи має право особа, яка знайшла цю річ, на якусь винагороду, відшкодування? Це є досить цікавим питанням, адже, звісно, право є на таку винагороду. Право наступає лише тоді, коли особа не приховує дану річ, коли вона звернулася до органів Національної поліції або органів місцевого самоврядування. Винагорода є в розмірі до 20% від вартості майна. Або ж якщо особа шукала річ і повідомила про те, що вона заплатить певну винагороду, то це буде по публічній обіцянці, скільки вона пропонувала за винагороду, скільки й заплатила. Також особа має право вимагати від особи власника або від власника набутого майна уже зараз відшкодування за те, що вона шукала даного власника, зберігала дане майно. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати роз'яснення і консультації ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги. Ви його зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до зустрічі на ТВ.